Всім доброго дня. Сьогодні хочу поговорити на тему шахраїв. Я от натрапив на декілька оголошень і з вірогідністю 99% думаю, що це шахраї. Значить, є отакий інвертор, 1900 гривень коштує, 5000 ватт у мене був на огляді такий інвертор. Продає людина під іменем Олександр. Бачимо 20 успішних доставок з OLX. Рейтинг задовільний, але якщо дивитися через комп'ютер, вказано, що 151 оцінка. Це дуже багато. Категорія бізнес у людини відкрита. Значить, що він проплачує за кожну об'яву певну суму грошей. Дуже багато різних інверторів. Всі вони по заниженій ціні. Я думаю, що це нереальна ціна, тому що знаючи про оцей інвертор, який вказано, що 1900 гривень коштує, він на Аліекспресі коштує близько 110-120 доларів, це мінімум. І там інколи 140-150 доларів, така більш звичайна ціна. Я можу припустити, що там інвертори могли навести багато і там розпродають в половину вартості, але це не той випадок. Цікаво, от у нього є і такі інвертори 1900 гривень там по різній вартості. Зараз покажу ще. Оцей Totalicen 888 гривень. Велосипеди ще різні продає. Видно те, що ходове. Оцей інвертор 7000 Вт за 3000 гривень. Це також нереальна ціна. Він не може скільки коштувати. Такий само інвертор 2222 гривні. Чомусь. Під різні міста зроблено, більшість Одеса, Київ, Одеса, ну, якби те, що масове. Одеса, напевно, то, що зараз багато обстрілів іде, і туди люди часто купують. Я натрапив на цього продавця близько 2 тижнів тому, і вирішив, ну, нехай спробую придбати в нього інвертор, хай буде в резерв, не завадить за такі гроші. Спочатку вирішив запитати у продавця, чи є інвертор в наявності, чи можна оформити OLX-доставку. І він мені нічого не відповів. Я оформив OLX-доставку, і продавець її не підтвердив. Термін закінчився, просто закінчився термін, і продавець нічого не підтвердив, нічого не відправив, і замовлення було завершено. 4 серпня я йому ще раз написав: Олександре, чому не відповідаєте? Так, просто думаю, може щось відповість. Цікаво, як вони працюють, яка в них логіка. Якби навіть хотіли якусь там передоплату, то ну, можна ж відповідати і там в переписці вже писати людям, що давайте передоплату. Я пробивав по номеру телефона, не знайшов відразу, якщо так просто вбити номер телефону, але вже пізніше потім знайшов інформацію по цьому номеру телефона. І я сьогодні вирішив подзвонити цій людині. Це вже 17 серпня, я вже забув за цей інвертор, але потім щось мені також трапились, якісь об'яви цього продавця на Оліксі. Я йому зателефонував і питаю, є в наявності? Він каже, так, все в наявності. Я запитую, чому різниця в вартості, там, той 1900 гривень, той 2100, ті самі інвертора. Все, каже, є в наявності, все в наявності. Давайте передоплату 200 гривень і відправляю наложкою. Я йому питаю, а на рахунок OLX доставки давайте без передоплати? Ні-ні, так ми не відправляємо. Ну, тут вже схема вся повністю зрозуміла. Лише передоплата і, відповідно, людей обманюють на передоплату. Скоріше, цей акаунт він був куплений з певним рейтингом, і зараз він вже знижується, цей рейтинг. Можливо, він спочатку і був і більший, а зараз оцей саме задовільний. І отак, зазвичай, якщо у продавця от вказано, наприклад, 20 успішних доставок OLX, а відгуків 151, от я бачу через комп'ютер, 151 відгук, це дуже багато на таку кількість з успішних доставок OLX. Зазвичай воно навпаки, кількість доставок вона більша, ніж кількість відгуків, тому що далеко не кожен лишає відгук, не у кожного є можливість, тому що відгук лишається тільки коли ви звернулися до продавця і був якийсь контакт, і вам на пошту тоді прийде лінк, щоб його якби оцінити. А не у кожного пошта підв'язана, у багатьох лише мобільний номер телефону підв'язаний, тому відгуки залишає далеко не кожен. Я спробував написати в OLX в підтримку, що так і так, думаю, що це шахрай, залишив скаргу, а вони відповіли, що це ми не бачимо ніяких ознак того, що це шахрай, хоча OLX доставку не підтверджує, передоплату просить на карту і так далі.
І я потім вже ще раз більш детально вирішив знайти, пошукати по цьому номеру телефона. Тому що от якщо я в такому форматі телефону ввожу, я не можу знайти його. Ну, тому що оці пробіли заважають. Тому я взяв, видалив зайві пробіли. І в такому форматі вже знаходиться і номер телефону. Ось те, що знаходить по відгуках. Кількість оцінок 8. Ступінь небезпеки 75, ну це на основі оцінок. 156 переглядів людей, хто дивились цей номер телефону. І от бачимо відгуки, що шахраї просять передоплату, присилають фуфло. Можливо, що вони щось даже відправляють, коли людина скидає передоплату 1200 гривень. Але якби ви скинули 200 гривень, і вже вам їх шкода, і ви вирішуєте там, ну нехай заберу інвертор. Продавець нічого не втрачає, тому що в будь-якому випадку у нього оплата в дві сторони вже перекрита за рахунок цих 200 гривень. Напевно, надсилають якісь найдешевші інвертори, ті ж таталікини, які там коштують, або нічого взагалі не відправляють, тому що різні відгуки. Хтось каже, що відправляють, хтось каже, що взагалі нічого не відправляють, лише передоплата. Але я чомусь думаю, що можливо дійсно відправляють якісь мінімальні інвертори, але явно не ті, які в оголошенні вказані. От той 5000 Вт, ну не може цього бути 100%. Якби все було чисто і прозоро, то вони б і по Олекс-доставці так само відправляли. А напевно, якщо по Олекс-доставці буде багато відмов, то їм просто акаунт їхній швидко закриють, якщо багато людей будуть відмовлятися від своїх посилок. Сьогодні вирішив ще раз сконтактувати з цим продавцем, написав йому відразу на Viber о 10 ранку, і він не читав моє повідомлення взагалі, я йому зателефонував. Кажу, що хочу придбати інвертор, що для цього треба зробити, він каже, передоплату. Я кажу, я написав на Viber, запитав, чи є в наявності, він каже, все є в наявності, передоплата. Кажу, добре, відповідайте на Viber. Відразу він поклав слухавку і присилає мені повідомлення вже з реквізитами. Ощадбанк, якась Єлизавета, але номер картки, він то може і справжній, а стосовно власника картки немає ніяких гарантій, що він може вказати будь-кого, тому що по Ощадбанку ну, перевірити складно. Можливо, Ощад і покаже, хто власник картки при вводі номеру, а інші банки приват, монобанк не показують, тому він може вказати будь-який банк. І відповідно, всі люди, які займаються якимись махінаціями, вони користуються багатьма банками, крім Привату і Моно, бо в них зазвичай вони вже там заблоковані по 10 разів і так далі. Я спочатку думав і відправити йому цих 200 гривень, подивитись, що він прийшле, можливо, щоб на пошті взяти той інвертор, якщо він його дійсно прийшле, подивитися. Але чомусь думаю, що він би взагалі мені нічого не відправив, судячи із тої розмови, з тої переписки. Я йому ще написав, чи можемо зідзвонитись по відео, щоб побачити інвертор в наявності. І це повідомлення було доставлено, там дві галочки зараз світиться, але він його вже не читає протягом 4 годин. Просто воно йому вже не цікаво. Ось такі продавці є. Будьте дуже обережні, кому скидаєте передоплату. Тому що, ну, я думаю, мізерний шанс, що ви взагалі інвертор отримаєте. А якщо й отримаєте, то він буде точно не той, на який ви розраховуєте. Вчора змонтував відео, думав вже опублікувати, а потім вирішив пошукати ще по саме Кононохіній Єлизаветі. І знайшов ще такий номер телефону. Тут вже кількість оцінок 21, 91 ступінь небезпеки по відгукам. І читаємо відгуки, просять так само передоплату, кидають слухавку, реальний шахрай. Тут якийсь Руслан вказаний, карта ПУМ банку вже. Та сама Кононохіна Єлизавета. Тому будьте обережні. Багато відгуків можете почитати. До речі, продавець мені вчора таки відповів о 8 вечора і написав «всм». Ну, типу, як «в смислі», напевно. Я йому пишу, що давайте покажете інвертор, що він у вас є в наявності і так далі. Ну, я прекрасно розумію, що це шахраї, і в даному випадку вже на 100%.
Я з самого початку, коли замовляв на OLX його за 1900 гривень, я на 99% розумів, що це шахраї, але інколи цікаво подивитись, як шахраї відписують, що вони, ну, яка їхня схема, як вони працюють. Тому вирішив відзняти і таке відео, щоб уберегти людей, які не дуже в цьому розуміються і думають, що за 1900 гривень можна придбати якийсь такий інвертор. Ну, такого не буває, на жаль. Таке може бути в теорії, якщо ви будете купувати з рук, і хтось там його продає по такій вартості, вже бувшої у використанні, ну, в теорії можливо. Але новий, в наявності, ну, навряд чи. Якщо не мали раніше контакту з продавцем, краще передоплату наперед не скидати, тому що далі ви вже не застраховані. OLX-доставка, якщо продавець навіть відправить не те, то ви зможете хоч відмовитись від того товару. Або, як в моєму випадку, продавець просто нічого не відправляє, нічого не відписує. Ну, такий сервіс, такі продавці торгують, тому будьте обережні. Дякую всім за перегляд і гарного дня!